Крим-відлуння. У столиці відбувся концерт, присвячений річниці спротиву окупації Криму. Він наповнений сенсами тих людей, які зараз борються за звільнення Криму, за звільнення наших людей, які перебувають в в'язницях. Це для мене, це моє життя, бо для мене це, напевно, кожен день – день спротиву. І в своїй музиці я хотіла би просто передати свої відчуття, думки. When I die, bury me here, cry me in, cry me in. У програмі вечора виступи квінтенту Усейна Бікірова, Євгеній Дубовік Проджект та інших кримсько-татарських та українських артистів. Це наша культура, це об'єднання українських кримсько-татарських музикантів. Для мене це велика честь, тому що я граю з музикантами, які з різних регіонів – Луганськ, Донецьк, Львів, Херсон і Крим. На сцені звучала і кримсько-татарська народна музика як спосіб зберігати культуру і говорити про неї сучасною мовою. Для мене цей концерт – це частинка моєї душі, бо я сама родом з Бахчисараю і моя національність – це кримська татарка. Сьогодні я співаю кримсько-татарську народну пісню «Екі чешме», і я б дуже хотіла поділитися красою цієї пісні. Організатори кажуть, для них важливо плекати культуру знань про тимчасово окупований і рідний Крим. Музика – це завжди про серцебиття. Сьогоднішній концерт – це музика сердець тих, хто з Криму, корінного народу кримсько-татарського, українців з Криму, всіх. Це те, що відбувається і лунає з наших сердець. Крим – це частина душі кожного українця, і цього ніхто не може забрати в нас. І я щиро вірю в те, що я в один прекрасний день знову приїду до Криму. Як колись, коли я приїхала з батьками вперше у Судак, це відчуття, які неможливо забути. Це кохання з першого погляду. Ця земля не може не закохувати в себе. Ці люди не можуть в себе не закохувати. Усі кошти від продажу квитків передадуть на підтримку Збройних сил України. Зокрема, на збір фонду «Повернись живим», спрямований на забезпечення автоматичних гранатометів. А частину лотів благодійного аукціону також скерують на реалізацію проєкту будівництва Бахчисарайського кварталу в Національному музеї народної архітектури та побуту України в Пирогові, ініційованого Ахтемом Сейтаблаєвим.